Prepare. Grammar. Unit 11. As. Коли ми порівнюємо два предмети, ми можемо використовувати таку конструкцію. As – прикметник as, щоб повідомити, що предмети такі ж самі. Наша конструкція as перекладається «такий як». In my school, pizza is as popular as burgers. У моїй школі піца така ж популярна, як бургери. Ми можемо використовувати конструкцію not as, прикметник as, щоб повідомити, що предмети відрізняються. Not as перекладається не такий як. Chocolate cake isn't as healthy as fruit salad. Шоколадний торт не такий добрий для здоров'я, як фруктовий салат. При побудові речень з конструкцією as прикметник as прикметник ми не змінюємо, а вживаємо у звичайній формі. A burger isn't as big as pizza. Бургер не такий великий, як піца. Comparative adjectives. Вищий ступінь порівняння прикметників. У табличці ви можете побачити скорочені правила про ступені порівняння. Давайте ми їх розглянемо. Отже, comparative означає вищий ступінь. Ми використовуємо вищий ступінь порівняння прикметників, щоб порівняти два предмети. Water is usually cheaper than cola. Вода зазвичай дешевша, ніж кола. Ми зазвичай використовуємо слово than після вищого ступеня порівняння. Vegetables are healthier than biscuits. Овочі корисніші для здоров'я, ніж печиво. Spelling – написання прикметників. Односкладові прикметники. Більшість прикметників утворює вищий ступінь порівняння за допомогою додавання закінчення «іа» до основи слова. Small – smaller, маленький – менший, cheap – cheaper, дешевий – дешевший. Односкладові прикметники, які закінчуються на літеру «і», при утворенні вищого ступеня порівняння, додають лише закінчення «а». Тобто два рази літеру «і» ми не записуємо. Nice – nice, красивий – красивіший, late – later, пізній – пізніший. Односкладові прикметники, які закінчуються на приголосну та голосну, крім літер W, X та Y, при утворенні вищого ступеня порівняння подвоюють кінцеву літеру і додають закінчення «іа». Big – bigger, великий – більший, fat – fete – товстий, товстіший. Двоскладові прикметники, які закінчуються на приголосну та літеру Y, при утворенні вищого ступеня Y змінюють на літеру I та додають закінчення «іа». Busy – busier – зайнятий, зайнятіший. Happy – happier – щасливий, щасливіший.
прикметники, які складаються з двох та більше складів, тобто багатоскладові прикметники, утворюють вищий ступінь порівняння за допомогою слова «мо», яке ставиться перед прикметником у звичайній формі. Expensive – more expensive. Дорогий – дорожчий. І давайте повернемося до нашої таблички. Отже, у табличці видно усі наші правила, які ми щойно розглянули. Вищий ступінь порівняння одно- та двоскладових прикметників утворюється з допомогою закінчення «іа», яке додається до основи слова. Багатоскладові прикметники – це ті, які мають два і більше складів, утворюють вищий ступінь за допомогою слова «мо», яке ставиться перед прикметником. І дуже важливий момент – це irregular. Слова-винятки, які потрібно обов'язково запам'ятати. Good – добрий, better – кращий. Bad – поганий, worse – гірший. Far – далекий, farther – further – дальший.